Близько трьох десятків підприємців прийшли під стіни Тернопільської міської ради з вимогою не забирати у них торгові місця або ж запропонувати достойну альтернативу. Мова про ринок секонд-хенд на вулиці Шептицького. Там працює майже 150 торгових кіосків. Нам вже попередили, що цей ринок закривають, і просьба до міського голови, щоб нам виділили місце, щоб ми перенеслися. Ну, пропонують там на котломонтажі, ну, оскільки там дуже маленька площа, що ми всі не помістимося. І ще пропонують нас порозкидати по всьому місті, оскільки то є секонд-хенд, що неможливо. Поки розкидати там 2-3 кіоски, ми хочемо, щоб були всі разом, розумієте? Нам потрібна якась альтернатива, ну, де нам здійснювати свою діяльність? Ми ж не можемо забрати своє майно, от поставити в себе десь біля дому і там працювати. Нам потрібна якась територія відведена, потрібно її якось облаштувати. Це не тільки нам потрібно взагалі. Секонд-хенд він досить актуальний, це соціальна тема, досить болюча. Крім підприємців, пікетували мерію і члени гаражного кооперативу «Аляска Авто». Ми сьогодні прийшли сюди, щоб заявити, що Тернопільська міська рада зобов'язана кожному громадянину, який сюди прийшов, видати державний акт на право власності на його земельну ділянку, яка під гаражом. Під вигуки «Ганьба» депутати приступили до роботи. Найперше заслухали та згодом затвердили звернення до президента України, голови та депутатів Верховної Ради з вимогою виділити додаткові дотації закладам освіти Тернополя. На зарплату працівникам шкіл в повному обсязі не вистачає 10 мільйонів гривень. На оплату послуг з теплопостачання бракує ще 6 мільйонів. У місті Тернополі склалася критична ситуація з виплатою заробітної плати працівникам освітянської галузі. Так, видатки на заробітну плату з нарахуванням заплановані, виходячи із розрахункових показників Міністерства фінансів України, лише на 10,8 місяців. Рішення виконавчого комітету міської ради 6 лютого 2013 року номер 152 затверджені заходи щодо економії бюджетних коштів. Проте і вони не забезпечать виплати повного обсягу заробітної плати до кінця поточного року. Крім того, депутати на один гектар розширили територію Миколинецького кладовища. Створивши відповідне підприємство, повернули на вулиці міста евакуатори, затвердили нові правила благоустрою в місті. Сьогодні було створено дочірнє підприємство «Електротрансу». Чому «Електротрансу»? Тому що в нього саме якраз є територія, яка під охороною, на якій можна зберігати евакуйовані автомобілі, саме там вони будуть зберігатися. В них є евакуатор, який може ці послуги надавати, цю роботу робити. Тому було сьогодні запропоновано, депутати підтримали створити окреме дочірнє підприємство, яке буде займатися роботою по евакуації транспортних засобів. І наступне рішення, яке важливе, також є важливим для міста, це внесення змін до правил благоустрою, яким чітко передбачено, як мають виглядати фасади будинків, особливо в центральній частині міста, в архітектурі, там, де є архітектурні пам'ятники. Не може бути так, як є в нас зараз, на жаль, що одна стіна рожева з боку, коли неї зелена, йде кольорами веселки. Архітектура стара, яка потребує зовсім іншого стилю. Передбачено, як правильно монтувати вивіски, реклами, таблиці, якою мовою, виключно державною мовою, і які дані обов'язково мають бути зазначені для того, щоб будь-хто з покупців чи з мешканців бачив, хто це здійснює тут діяльність і мав інформацію для себе. Стосовно підприємців ринку секонд-хенд, міський голова розповів, що ділянка, на якій торгують підприємці, належить приватному підприємцю, який ще влітку продав цю територію. Наразі продавцям запропонували місця для торгівлі на Тернопільському міському ринку. Розглянувши ще близько сотні земельних питань, депутати закрили чергове засідання сесії Тернопільської міської ради.